Салют, салаги! Бібліотекар в ефірі. Ми зібрали в минулій частині все, що нам потрібно для того, щоб роздавати піздюлі величезними порціями. Тепер концентруємося на проходженні сюжету. Понеслася! Опа! Волохаті сируни, понюхайте мою сайгу! Ти все-таки до нас. Я ж казав, не знаю, що ти тут забув, але ти вчасно. Скажи мені, сталкере, тобі можна довіряти? А Ріхтеру ти довіряєш? Це він дав ваші координати. Сказав, допоможете знайти Нестора. Ха-ха, схоже, ти наш туз в рукаві. Козирний. У нас в підземеллях під фабрикою свій інтерес. Але крім цього, ми наштовхнулися там на одне з укриттів Нестора. Архів? Ого-го. І я просто нюхом чую. Там точно є натяк на те, де зараз Нестор. Тільки є проблема. Варта. Поки мої люди були всередині, вони перекрили на фабриці всі виходи та заглушили зв'язок. І нам би зараз сильно в пригоді добра людина сталася, для якої такі проблеми вирішувати, що горіхи лускати. Я подивлюся, чим можна допомогти твоїм людям. Зважай, там можна і без кіпішу обійтися. Будівля велика і занедбана. Шляхів обійти патрулі та охорону вистачає. Моя група востаннє виходила на зв'язок з підвалу. Там же є і те, що потрібно тобі. Коди доступу до лабораторії скину, мають допомогти. Стривай. Візьми мій пістолет, якщо доведеться стріляти. Як кажуть у нас, зона любить тишу.
будемо ми з ними щущукатись. Зачистимо базу під корінь.
Почекайте! Якби не рани, став би і руку потис. Ти з людей Нестора? Я від Стара. Де решта? В тунелях. Під нами. 2 поверхи вниз. Ключ. Стар розповів, так? Іди. Іди, а я виберусь. Якщо внизу побачиш документи з позначкою «Секретно», будь-які, неси до ізолятора. Ми добре за них заплатимо. Тут нас чекає в підвалі електрична шарова аномалія, з якою краще не шуткувати. Для того, щоб вона одразу вас не атакувала, вам потрібно зняти всі свої артефакти. Ох, і чортяка. Та до чого тут я? Я всього лише технік. Баялику, ти технік, який займається сканерами. Кожен, хто хоча б їх торкався під прицілом. Роби, що кажу. Записи та документи кидай в смалку. Ти бачив, що в тих документах? Та за такі убити можуть. Я то бачив, а тебе їх читати хіба просив? Розслабся. Поки ти виконний, тобі ніщо не загрожує. Давай, бля, не займуй. Ви не що, вибір є. Доведеться до віку в цій майстерні на телеконі горбатитись. Мотлох сталкерський перебирати. Срані сканери. Тут ізолятор. Вістач
Поки? Ти мені погрожуєш? Навпаки, даю руку допомоги. Так як твоя смерть не входила до моїх планів, раджу йти до мене. Сходами нагору. Код від дверей надіслав. Скіф. Давай, тягни це лайно сюди. Давай, запускай. Так, повільніше, попереду ціла вічність. Разом з ними засмагатимеш. Не пропустіть заначку зі скафандром у кімнаті коменданта, з якої несе зеленим бздлом.
Ради знайомству. Зона ще неодмінно зведе наші шляхи, Скіфе. Ти цілий? Блядська варта. Добре, що хоч хтось вибрався. Твої люди загинули. Здається, ти вже знаєш. Знаю. Їхня жертва не має бути марною. Доведеться повертатися. Ми не домовлялися щодо оплати, але я не люблю бути в боргу. Щасти. І нехай зона відкриє для тебе свої шляхи.
Домахався. І як тепер її дістати? Та ну блін. І що тепер робити? Автомат в канаві втопив, хрін тепер дістану. Допоможеш мені, а? Гаразд. Я його витягну. Дякую, сталкера. Оце ти чіткий. Неси її сюди. Братан, благодарка тобі. В зоні без ствола нікуди, сам знаєш. Тримай. Та більше не губи. Знаєш, нормальні люди на смітнику рідкість. Не солодко тобі тут буде. Я вмовляти не буду. Якщо застяв, інші рознаді знаходять місце. Та не застяв, пахане. Просто роблю так, як домовлялися. А я скажу бодряку, що ти вмієш. Кажуть, на ростку новий пахан 200. Можна й до султана, на болота. А якщо зовсім тошно стане, то від наймів у найми. Чого кривишся? Знову відхопив? Було діло. Нічого, відлежуся. Давай, вивалюй вже. В тебе на обличчі написано, що ти по ділу прийшов, а не за життя потрендіти. Нестор. Сканер. Щось пригадуєш? Єдина правильна відповідь тут чесна. Отакої. Спочатку ті жлоби, а тепер ще ти. Ну ти хоч перо під ребро мені з порогу не всадив. Мабуть, зможемо домовитися. То що мені буде за чесність? У тебе проблеми. Це очевидно. Я можу з ними допомогти. В обмін на деяку інформацію. Одразу до діла, так? Без Нестора тут повна срака. Я в ці рамси влазити не збираюся. Гарний технік дорого коштує, а місцеві бугри – витратний матеріал. Що з тобою сталося? Давай всі подробиці. У мене тут неподалік майстерня. Єдині, хто про неї знав, це я з Нестором. А тепер ці урки, мабуть. Завалились вони без попередження, звичайно. Ну, боєць з мене такий собі. Я більше по інструментах. Тож довелося вигадувати. Я увімкнув сканер, той наплодив аномалій, а я під шумок встиг утекти. Підозрюєш когось в нападі? Я тобі кажу, від несторівських муток самі лише проблеми. Захочеш влізти – запасайся набоями. От було б добре, якби ти пошарився в моїй майстерні. Є думка, що в кишенях у тих бандитів буде щось цікаве. Сам я старикону нині ні ногою. Та як тобі до вподоби ризикувати, координати видам. Гаразд. Загляну в твою майстерню. Усе, що там знайдеш, принось мені. Поколупаю.
хлопушка, мабуть, сама єбанута аномалія. І як тільки вона запалюється перед вами, вам треба одразу відвертатися і бігти в протилежну сторону. Тому на перегрузі краще сюди не суватися. Нічна зірка називається. Усіх за неї віддав. Хто там натомно працювати любить? У продажу для цього нові приблуди. Нічники. Терекону тепер важко доведеться. Пахани не зрозуміють, якщо тут ніхто з ними перетерти не зможе.
Знайшов це на бандитах. Знайоме? Ще пак. Це ключ-карта до моєї майстерні. Запасна. У Нестора була. От старий хрін, в яке ж лайно ти мене вляпав? Є ідеї, чиї то були люди? Взагалі без дупля. У цій справі зі сканерами я лише рядовий виконавець. Гвинтик. Хто був замовником, я не шарю. А от Нестор, той все записував. Наскільки мені відомо, він зберігав ці записи в особливій нитці. Може, перевіриш їх? Хто зна, що там. Гаразд. Я перевірю. Координати я тобі дав. Тримай в курсі. У барі спілкуємося вічно, навіть якщо за сусіднім столиком мусор чи підганяє. Це вічливо, навіть якщо за сусіднім столиком мусор чи підганяє. Тут є декілька заначок. Можна по дорозі трохи розмутитися по-легкому. Герасі, ще один поліз. Ну що, час, видно? Ріхтер? Ай, чарівний, ніби променем Ріхтер! сипаний, чи загадався, чи спить. Ау! Скіфе? Що ти тут робиш? Та трохи життя живу. Поглянь, як тут. Гей, до краю не підходь. Ну хіба не прекрасно? Угу. Гори сміття. Побутового, людського. Хіба ні? Тут ти можеш знайти все, Скіф. Друзів, ворогів, гроші, смерть, чудо, навіть самого себе. Ти колись був у центрі зони? Ні, не на станції, туди не потрапити. А,
А чому сталкерів так тягне на ЧС? Тому що станція це центр. Вау! Сама суть зони. Але там нічого не лишилося. Розкрадена піраміда. Кажуть, навіть виконавець вкрали. Проте бував в Прип'яті. І цього якраз на коло вистачить. Що? Ми нажерлись якось і пішли на чортове колесо. Ніхіра його не запустили, але покружляло нас офігенно! Якщо вже ворони на смітнику гніздяться. Скіфе, ти колись втрачав те, що любиш. Що сталося? Добре. Що ти думаєш про зону? Шанс змінити життя на краще. Проте, поки все котиться до бісової матері. Так здається, але на все воля зони. Вона точно знає, що для нас краще. Як будеш у Прип'яті? Перше коло на колесі за мною. Ніч, яка місячна, зоряна, ясна. Можливо, зараз, Скіфе, тобі здається, що в зоні самий морок. Але я точно знаю, в Прип'яті завжди сонячно. Ти ще побачиш інший бік зони. Шерман, сам ти може і головатий, а от схема твоя – лайно. Робити будемо по-дорослому, затямив. Разом зі сміттям андіїшним викидаєш сканери. Хлібалом сильно не відсвічуєш. Потім дигери відкопують сканери зі сміття і відносять у лабіринт. Від радіації вивітрити. Артефакти, що радіацію поглинають, сам піджену. Ох, їбать! Трохи розковбасило. Як припинить Має попустити зараз. пошаманити з фаршем, як обговорювали. Ну, а там уже сканери по печерах у розкопі розкидаємо і будемо клієнтам координати скидати. І ще раз, головне самим не світитися. Затямив? Сподіваюся, що затямив. Ти ж цей мужик головатий. Переконати тепер важко доведеться. Пахани не зрозуміють, якщо тут ніхто не передає. Ну, здоров був, сталкере. З чим до мене? Якщо купити-продати, валяй. Ні, шуруй до індічазу. Вони там люблять на питання відповідати. Ха... Повертайся з хабарчиком. Сподіваюся, по ділу. Оп. Буде діло, забігай.
заступитись так невчасно. Хоч би кого за себе лишив. Порвуть нас тепер кодло з військ Торгу. А якщо не вони, то господарі. Що робити? Що робити? Порвуть нас тепер кодло з військ Торгу. А якщо не вони, то господарі. Що робити? Що робити? Піздота дрібна. Добре, що ми в екзоскелеті вже. Вони нас тільки пощекотати тепер можуть.
Інфа надійна. Ідіть на точку. Завтра чекаю на заводі з результатами. Вільний, ти підкотив до хати варана. Якщо ще не в курсах хто це, то скоро побачиш. Ось тобі халявна порада. Варан не любить, коли його дістають. Чув, що залізка мало не вальнула. Вальнути залізка. Його, блядь, хердавало. Маслину зубами вигрив, ножем пробіг, далі побіг. Фраєр, я тебе пасу. Ти не стекло, якщо в мій табір сам прийшов. Удача любить сміливих. Але дозволь спитати. Спочатку я. Це твої люди напали на мене і забрали мій сканер. Уже цікаво. Завалити мене прийшов. Знаєш, я б на твоєму місці зробив би так само. Коли пресують, треба відповідати. Але попустись, ми з тобою в одному човні. На Залізка та його пацанів напали, коли вони відновлювали згаслий артефакт. Знайомо? Ха. Пацани відбилися, але мені таке не подобається.
Ти знаєш, хто напав на твоїх людей? Знав би, закопав. Але вони залишили нам у подарунок одного свого. Можу поклеїти зустріч. Знаєш, він не дуже говіркий, але ти впораєшся. Правда, треба потратитися. Або я заберу цю річ сам. Зараз тобі буде! Фраєр хотів, щоб ми бігали по зоні і вирішували його проблеми. Але ми можемо забрати своє вже тут і зараз.
це паяльник. Мені тут дигери на хвості принесли, що ти з вараном зарамсився. Давай, тягни свою дупу до мене. Подивимося, що ти нарив. Це що? Захоплення терикону? Відмінна робота, бійці! Терекону тепер важко доведеться. Пахани не зрозуміють, якщо тут ніхто з ними перехрестити не зможе. Як тут? Повертайся. Законним вимогам бійців варти тягне за собою заходи фізичного характеру. Куди й до кого? Паяльника шукаю. Він тут? Я думав, ти більшим будеш. На другий поверх підіймайся, там твій паяльник. Я доповім. Припекло ж Нестора загубитись. Невчасно. Хоч би кого за себе лишив. Ну, брате, сталкером прохід. Глухий чи що? Хто нас виручив? Далі. Не можна. Оп'ять крапель! Мені потрібен паяльник. У майстерні сказали, що він тут. Ім'я. Скіф. Гаразд. Проходь. Це бляха ваше обладнання, професор. Як і чому? Хто ти? В біса такий? Вирішив у війнушку пограти?
Зі мною? Далін і я обговорювали картину, що вимальовується в зоні. І в нас цей пазл все ніяк не сходиться. Може, допоможеш? Добре. Лише не розумію, Полковнику, що ж... дозвольте. Ви скіф, вірно? Я хотів, щоб всі ми розуміли гостроту моменту, враховуючи виняткову цінність місії. І вашої теж, скіфе. Я чув, що вам вдалося активувати один з наших пристроїв, найцінніший винахід інституту. Паяльник сказав, що ти ставив питання про сканер. Ви зробили це біля старого мосту, вірно? А артефакт? У сканері був згаслий артефакт. Що з ним? Розповіси, що нам потрібно, забереш ствол. Я був там. На мене напали, так само, як на ваших людей. Сканер викрали. І тепер я шукаю тих, хто це зробив. Гаразд. Добре. Може, щось іще знаєш? Допоможи знайти виблядків, Скіф. Наразі нічим допомогти не зможу. Ви, сталкери, це дивна порода. Обов'язково бути впертим. Тримати секрет, гордо мовчати. Задля чого? Забереш секрет з собою в могилу? Заради уявних псевдоідеалів зони? На жаль, у мене не було можливості представитися одразу. Моє ім'я Дмитро Далін, і я голова Час. Сканер – надважливе досягнення інституту. Але зараз те, що справді має значення, це відроджений артефакт у його серцевині. Марнуєш час, Далін. Якщо ви його повернете, наша мрія стане реальністю. Людство вдосконалиться. Відкриється шлях до технологій майбутнього. І все це завдяки вам, вашій мужності і наполегливості. Історія пане голову Ндічазу. І будьте впевнені, всі ваші зусилля матимуть гідну винагороду. Ага. Гей, Скіфер! Терекону тепер важко. Давай поговоримо. Без зайвих очей. Трохи згодом, ага. Навіть не буду питати, що Коршунов від тебе хотів. Бла-бла, навести порядок, бла-бла, зона, ключ до блага людства. Плювати він хотів і на людство, і на зону. Хоча варта вже потихеньку стає її частиною. Тільки от їм не кажи, не відкачаємо потім бідолах. Сходи на лісопілку, Скіфе. Одну сторону зони ти вже бачив. Саме час поспілкуватися з другою. Обіцяю, не пожалкуєш.
Перший артефакт на пам'ять зберегти. Шраме, тут якийсь вільний. Пропускай. Він до мене. Добра людина, прям до столу. Хто сказав, що добре? Ріхтер, хлопці з ізолятора. І я, Шрам. Розслабся. Цього разу підійматимеш хіба що чарку. А, що це було на фабриці? Як там? Бери що під рукою. А опинитися під рукою в зоні може різне. Сканер. Я піду огляну місцевість. Мені сказали, це розробка інституту. Хто сказав? Далін? Ні, малий. Всі їх вироби це розробки проекту X зі старих лап. Проект X? У зони багато секретів, закарбованих в кістках. Вчені працювали тут задовго до інститута, навіть до появи самої зони. Ось саме вони залишили гостинці для варти. Сідайно. Не любите варту? Варта воює не за зону як таку. Вони розширяють інститут до її кордонів. Перетворюють зону в полігон для випробовувань на благо людства. Далін каже, зона послужить великій. Але що це означає? Вона ж прекрасна. Люди приходять сюди за чудесами. Одне з таких чудес зруйнувало мій дім. О, це вже цікаво. Бачив аномалію? Поза зоною? Так, тому я тут. Хтось за це має заплатити. Так і тхне помстою інституту. Чутки ходили, але особисто. Відчуваю, що це лише початок. Доки час працює, ніщо добром не закінчиться. Ні для кого. Так а чого хочете досягти ви?
Зомбовані! Спокійно. Темна сторона зони. Але є інша. Світла сторона. Тут навколо, але ми не бачимо. І що ж там? Вічна весна. Клондайк артефактів? Новий дім? Чи кожному своє? Головне, нема варти. Треба, щоб світла зона проявилась. Поки для нас ти лише лайно. Добра людина. Це все, що я можу сказати, чи скоріш все, що ти готовий почути. Красу не покажеш. Може, хлібушок? Розумію, розлючений. Тому й не голодний. Не голодний до проблем інших. Та своїх вистачає. Щасти. Сподіваюсь, у вас все вийде. Не поспішай. Що тобі треба? Це моє лайно, тож розгрібати мені. Справедливо. Щасти, сталкере. Побачимось. Гей, сталкере, стривай! Не тікаю так одразу. Мені потрібна допомога з одним ділом. Як і тобі, правда? Пропоную чесний обмін. Ти про що взагалі? Я про той дивний КПК у тебе в рюкзаку. Якого? Тихо, тихо, не хвилюйся. Я не навчений фокусом шрама. Я колись, скажімо так, ховався серед людей Варана. Щоправда, після візиту якогось скіфа ніхто з них на зв'язок не виходить. Ну так от, ця штука монолітівська, і відповіді тобі треба шукати на Дикому острові. Туди сталкерів не пускають. Але якщо допоможеш мені, зможеш пройти. І як ти пропонуєш туди потрапити? Я сам з Дикого. Наша група мала доставити важливий вантаж. Але я вирішив, що назад не повернуся. А решта так і не з'явилася на базі. Достав вантаж. Дуже прошу. Тебе пропустять. Там професор Лодочка чекає його вже давно. Давно чекає. Де шукати вантаж, з яким мене пропустять? Ось точка, де полуденці з моєї групи виходили на зв'язок востаннє. Знайди вантаж і принеси його на Дикий острів. Там знайди бродягу. Це лідер полудня і єдиний, хто погодиться тобі допомогти. А якщо питати буде, ти за мене вибачся і скажи, що німий не повернеться. Зовсім. Нехай зона буде до тебе доброю, сталкер.
Дикий острів для сталкерів закритий. Я приніс вантаж. Це наче ваше. Не наше. Це замовлення професора Лодочки. Можеш пройти і віддати йому. Камінь! Це ж стал! Всього лише один, брате. Це він нас має боятися. Тихо. Це ставка. На базі сталкер. Це той сталкер. Хай звалює вже швидше. Ну, раз ти все одно прийшов. Що? Антирад є? Заховай усе. Потрібно багато і одразу. Обміняю на... Зайвого в мене лише артефакт. Давай, сам розберися, що з ним робити. Ну що? Так? Ні? Думай швидше, справа нагальна. Якраз стільки й маю. Сподіваюсь, що з ними все добре. Лікар перевірить, як повернеться. А ти що, далі на острові будеш лазити? Ай, багатьом це не сподобається. Мені потрібно поговорити з бродягою. У нього проблем вистачає без тебе. На складі токсичних відходів щось бахнуло. Бродяга пішов розбиратися. Але ж тебе не так просто здихатися. Зрозуміло. Перетрий з Дубнем правою рукою бродяги. Інакше на склад без дозволу тебе не пустять. Як тобі на роду написано, так воно і буде. Слухай, сталкер, що ти, шукаєш Демотовку? Або щось новеньке купити? Якщо так, то на острові ловити нічого. Тут торгувати заборонено. Тобі цей, не тихо треба. Це тут. Вхід зачинено. Розпорядження Дубного. Я шукаю бродягу. Ну а склад зачинено. Розпорядження Дубного.
Вперше за день видихнув. Голова знову болить. Так ти не ходи до нього ночами. Та виспись нормально, нарешті. Тільки ти міг. Що, тепер нема чого сказати, Фаусте? Не рухайся. Ти знав, що бродяга піде сам. Він не сам. Я відправив Фому. Мені ти мізки не промиєш. Гнів говорить за тебе, брат. Шукаєш ворогів серед своїх, поки в твоєму домі чужак. Якого хріна? Сталкер? В питаннях безпеки острова бродяга довіряє тобі. Я не заважатиму. Ми не закінчили, брате. Тебе пропустили, але це не Означає, що я це схвалюю. Що тобі від нас треба? Поговорити з бродягою. Забудь. Він розбирається з проблемою на складі, як завжди, самотужки. Навіть мені заборонив допомагати. Аномалії – це надто небезпечно. Хоча ти ж сталкер. Лазиш з детектором у цю хрінь, щоб потім обміняти артефакт на горілку, так? Хоча... Чи мав ти справу з тими, що з'являються без викиду? На жаль, доводилось. Тебе пустять. Сподіваюся, ти не збрехав, і я не пошкодую, що довірився вільному. Хто цей чоловік, з яким ти сперечався? Ніхто. Ти наче хотів з бродягою, а не зі мною поговорити. То йди. Знов тобі замазав. Браття, іде викид. Шукайте укриття. Поганий знак. Поганий. Ріктора пам'ятаєш? Дубни нас попереду. Проходь. Як вони? Могло бути гірше. Укриття, швидко. Це ти знаєш, що це? Сканер. Його краще вимкнути. Згоден. Вперед. Замовк. Чудово. Тепер можна поговорити.
ця річ. Якщо його активувати чим завгодно, крім артефакту, трапиться те, що трапилось. Тепер він безпечний? Так. Тільки якщо той, хто це зробив, не повернеться. Щоб вас добити, як це було зі мною. Що ще я маю знати? Я прийшов сюди, тому що на мене напали та забрали схожий сканер. У нападників були монолітівські КПК. Все вказує на те, що вони були з полудня. Нас багато в чому звинувачують. Слів не вистачає. Це дійсно технологія моноліта. І я допоможу тобі розібратися. Але я хочу, щоб ти дещо зрозумів. Полудень не те, чим був моноліт. Ми відкинули минуле. Не користуємося старими інструментами, не нападаємо ні на братів, ні на сталкерів. Зрозуміли. Що далі? Хто чи що б не керувало нами раніше, воно дуже не любило втрачати контроль над своїми інструментами. Існувала система, яка зберігала дані про всі монолітівські КПК. Сподіваюся, ми зможемо скористатися тим, що від неї залишилося. Тобі потрібно поговорити з професором Лодочкою. Він скаже, що робити. Повертайся, як все буде готове. А зараз мені потрібно допомогти своїм людям. Я скажу братам, що ти на острові тепер не чужий. Роботі ваших приладів це заважати не повинно. Та не в цьому. Ага. От через кого стільки шуму. Вітаю, сталкере. Давно ваших тут не бачив. У мене для вас посилка. Невже? Нарешті. Хоч один приємний сюрприз. Якого хріна мені вигадувати велосипед на заміну автомобілю? Усі альтернативні методи й близько не дають потрібних потужностей. Не можу не спитати, але чому з вантажем вільний? Ти до мене за дорученням, чи... Я на Дикому острові з іншого питання. Ваш вантаж трапився принагідно. Цікава ти людина, мабуть. А ще небезпечна. Не затримуватиму. Час до роботи. А, це ти? Мені потрібно дізнатися, звідки надходили накази на монолітівські КПК. Бродяга сказав, що спосіб є, і направив до вас. Місцевої фауни недостатньо. Вирішив ще й за привидами поганятися. Ними ж давно ніхто не користується. Чи... халепа. Мало бродязі проблем. Простежити можна. Але спочатку потрібен індуктор. Рідкісна штука. Хоча один міг завалятися десь на СПВ. Я дістану цей індуктор. А потім неси Хорсові. Розбереться без мене. Навіть краще за мене. Не знаю, ким цей Хорс був в минулому житті, але до техніки в нього талант виключний. Час йому піклуватися про справи полудня самостійно. Гаразд, вільний. Що робити ти знаєш, щасти. Про що ви так із Хорсом сперечалися? Треба допомога?
Ти вже мені дуже допоміг, тож наче можу тобі довіряти. Є дещо. Один з полуденців, Квашка, навіщось заліз на дах і ввімкнув там антенну. Жахнуло псі, його зомбувало. Так його там і залишили. Потрібно сходити, вирубити антенну. А ще позбав хлопця страждань. Неможливо ж щодня дивитися. Подивлюся, що там можна зробити. Коли я засік сплеск псі-випромінювання, бродяга основний вхід на дах перекрив, але була стара драбина на зовнішній стіні. Рубильник там один, не переплутаєш. І Квашці допоможи. Неправильно заради дурної надії його так залишати. Ти! Стривай! Я хотів вибачитися за те, що наговорив там біля воріт. І за те, що просив Каменя тебе не пускати. Дякую, що приніс вантаж. Це було важливо. Я тут у справах. Мені час. Розумію. І цей. Ще раз дякую, сталкере. Здається, вчора був мій день народження. Привіт, сталкере, це Хорс. Бачу, ти на дах поліз. Це тебе професор відправив? Не чіпай Квашку, будь ласка. Якщо хочеш допомогти, просто антенну вимкни. Ми самі були в якомусь сенсі зомбованими. Раптом і його можна врятувати. Просто потрібно більше часу. А спосіб ми знайдемо. Головне не втрачати надії. Я на даху. Вмикаю. Ну, як воно? Сигнал заслабкий. Не спрацює. Гаразд, давай іди звідти. Ні, я ще можу викрутити. Бігом, небезпечно. Як зараз. Не працює воно. Біжи. Квашка. Брате.
А, це ти? Слухаю. Справу зроблено. Антенну я вимкнув. Тіло Квашки можна забрати. Дякую. Хорс, звичайно, мені цього не пробачить, але так буде краще. Краще так, ніж марна надія. Ось винагорода, сталкере. Здається, вчора був мій день народження. Чи позавчора? Укрився в прибудові з одним братом. Не можу привести його до тями. Потрібна термінова допомога. Мої координати. Щось почув. Тримайся, брате. Сталкер? Допоможи! Там внизу хтось щось жахливе. Не хочу тебе чути. Воно з'явилося. І всі на станції як з глузду з'їхали. Кричать, стріляють один в одного. Тільки ми вдвох вибралися. І те синюха зачепило. Хай мовчать.
Тихо! Мовчати! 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 Думав, прийде до тями, якщо подалі відтягти. Але йому все гірше. Будь ласка, вбий те, що ховається знизу. Прошу. Я тобі за це код від схрона дам. Я розберуся з твоєю проблемою. Вб'ю цю істоту, чим би вона не була. Ти дійсно. Дякую. Воно в підземку забилося. Сидить, вичікує. А туди є безпечний вхід, але ключ лише у начальника зміни. Півночі. Він має бути на горі. Він іноді на дах виходить. Повітрям свіжим подихати. Тобі спочатку туди. І ще одне. У будівлі багато наших. Якби не те, що знизу, вони б тебе пальцем не зачепили, присягаюся. Але зараз вони не при собі. Будь обережним. Нам потрібні сідушки, на яких лежить пленка. Так отримаємо код від схрону поряд.
Цих алкашів треба пиздячити тільки в голову. Якщо не впевнені, що попали по макитрі, краще зробити контрольний, бо вони потім можуть встати і ззаду розрядитися по вам, коли ви відвернетеся. Я вам рекомендую заходити через цей прохід. Це вам дасть вигідну позицію для зачистки кімнати з контролером далі. Код від цифри та координати скину. Бери, що
це? Мабуть, це підмога від Тутного. Піду зустріну. Потрібно перевірити їхній стан. Стояти! Ти хто ще такий? Що ти тут забув? Пушку прибери і поясни сам, хто ти та що відбувається. Оближ вільного! Він убив потвору, яка звела з розуму моїх братів! Заткнися. Що, дійсно самотужки контролера порішив? Ну, дякую. Зекономив мій час. Отже, розклад такий. З Дубнем сваритися не хочу. Він завжди за потрібним тарифом платить. І замовлення було чітке. Зачистити свідків і всіх, хто попав під вплив контролера. Так що ти, полотенцю, можеш звалювати на базу. А от сталкеру і контуженому не пощастило. Ще подивимось, кому тут не пощастило. Саме так! Хильни відходів, виродко! Валимо!
От виходить, яка у Дубного допомога. І це він ще сталкерів паршивими людьми вважає. Та поклич він 5 таких, як ти. Дякую. Ще раз. Полудень ми не повернемось. Як уявляю собі, що Дубний почне доводити, як добре і правильно все зробив. Огидно. Синів був правий. Краще нам піти. Сховок, що ти мені дав, обчистив тихий. Ви давно до нього заглядали? Вибач, сталкере. Нам туди входити заборонено. Ось. Скинув тобі купони на КПК. Раз із хроном так вийшло. А взагалі, тихий молодець. З полуднем зав'язав. Торговцем став. Треба до нього переходити. Синюх давно хотів. Це я відмовляв. Думав, як же так? Братів підставимо. Дубного. Бродягу. Тільки от братів не ми з Синюхом підвели. А Дубний з бродягою пущай нахрін ідуть. Розкажеш мені про полудень? Яка тепер різниця? Питай, сталкере. Судячи з усього, ви якось пов'язані з монолітом. Розкажи мені про це. Так ти не знаєш. Полудень і є моноліт. Був. В минулому. Ми знаходилися під контролем виконавця бажань. Захищали його від усіх. Сталкерів, бандитів, вчених. Молилися йому. Уявляєш? Ніхто з нас не пам'ятає тих часів. Зате інші в зоні пам'ятають. Кажуть, ми були безжальними вбивцями, фанатиками. А потім моноліт замовк. Фауст єдиний не забув його голос. Він каже, тоді ми були щасливими. Так ми і зараз могли би бути щасливими. Без чужих страждань. Все, що треба. Просто жити як люди. Питань більше немає. З'являться, звертайся. Може, ще побачимось. Може.
Мертвий. Кажуть вони. Знищений. Брехня. Кажу я. Безчесна, легкодуха брехня. Не можна вбити Бога, як не можна вбити небо над головою. Можна сховатися від нього, втекти у задушливі нори, але вітер не перестане вити, і дощ не перестане лити. Безумні фанатики, кажуть вони. Вбивці. Хоробрі воїни, кажу я. Достойні діти його. Перестань забивати людям баки, Фауст. Ти робиш тільки гірше. А що може бути гірше за це? Чим ми стали? А ти щасливий, бродяга? Взуття не тисне, не турбуйся. Існують речі важливіші за щастя. І які саме? Нестерпна робота? Постійні втрати? Щоденне почуття провини? Колись було інакше. Ми були іншими. Були чимось більшим. Я був словом, ти зброєю моноліта. Ми несли смерть проти своєї волі. А тепер ми помираємо самі. Від випаровувань. Від куль того, хто прагне помсти. Скільки братів досі вештаються зоною? Загублені, забуті, примушені зрікатися минулого. Ми маємо знайти їх, повернути їх, допомогти, врятувати. Силою. Кожен знає дикий острів. І кожен повинен зробити власний вибір. І що вони тут знайдуть? Сенс життя? Чи таких же жалюгідних нещасних, які так само не знають, чого прагнуть? Бродяга врятував нас. А тепер вбиває нас. Колись ми були його дітьми. А чиї ми тепер? Ми вільні люди, у яких є власний шлях. А ти ходиш спиною вперед, Фауст. Моноліт мертвий. Час дорослішати. Не можна вбити Бога. Як не можна вбити небо над нашими головами. Фауст, отямся. Сліпий я, але не бачиш ти. Тікайте в нори свої. Від світла його, від минулого, від самих себе. Вдалося знайти індуктор?
Так, індуктор в мене. Одна зі старих станцій зв'язку Азимут тут неподалік. Одного дня, коли ми знайдемо і замуруємо все, що залишилося від моноліта, ми її зруйнуємо. А поки Хорсе. Індуктор це добре, сталкере. Він спрямовує сигнал, але знадобиться тобі пізніше. Спочатку треба станцію вімкнути. На Азимуті нещодавно з'явилася варта. Ключі доступу до станції у них. Думаю, ти розберешся, що з цим робити. Ну тоді вирушаю на Азимут. Стривай, Скіфе. Тепер це не тільки твоя справа. Так, Фауст мій брат. Я все ще вірю йому. Але якщо виявиться, що він хоче комусь нашкодити, це буде моїм доказом, Вільний. Полудень не ворог. Забирай. Гарна зброя. Та навіщо віддавати його сталкеру, але зберігати гільзу від нього на шиї? Зброя – це подарунок в рахунок майбутнього. А гільза – вона в рахунок минулого. Ми зрозуміли один одного. Полудень не те, чим був моноліт. Тепер ми самі відповідаємо за свій вибір. Чого нам боятися, братці? Від долі не втекти. І як тобі на роду написано, так воно і буде. Хоч би не стати як зомбі. Краще одразу померти. Раз, два. Раз, два. Усе працює, так? Перевірка зв'язку. Ти хто? О, то мене чутно, так? Це добре. Заробити хочеш? Ну, якщо вже зовсім чесно, то і я, звичайно. Всі хочуть. Заходь тоді до тихого. Тобто до мене.
Завдяки нашій дивній гайці ці колючки нам по факту не страшні тепер. Ти закінчив діагностику? Твою мать, у вас там стрільба? Гершевич, Нікітів, відповідайте! Бляха, запитую посилення, тримайтеся! Нікому не втекти від моноліту. І дозріло.
Шукайте укриття. Скіфе, спрацювало. Тепер давай на дах. Укриття, швидко. Нарешті закінчилося. Все гаразд? Тоді виходимо. Прийом, Скіф. Нам вдалося дізнатися, звідки востаннє зв'язувалися з МКПК, який ти приніс. І отримали останні повідомлення від правника. Ми зможемо його послухати. На антені десь поряд з тобою має бути панель резервного збереження. Я зробив усе, як ти сказав. Повертайся на Ікар. Підготуй там усе. Час настав. Так. Слово моноліта.
Не тільки він. Невідомі на Азимуті перебили варту до того, як я прийшов. Фома був з ним, і він намагався мене вбити. Тому я повинен потрапити на Ікар, і чим скоріше, тим краще. Фауст не просто так саме зараз вирішив піти з острова. Скіфе, якщо знайдеш його, постарайся дізнатися, що він задумав. Він мій брат. Врешті, його гріхи. І мої також.
Гей, сталкере, куди намилився? Не повіриш, до вас на базу. Треба дещо перевірити. Зараз не найкращий час, щоб чужинці по базі вешталися. Тебе чекає капітан Сенкевич? Зараз дізнаємось. Потенційне небезпека. Вони тобі не відчинять, навіть якщо стріляти будеш. Хе. Ми вже пробували. Це Стар з Іскри. Приходь на Ізумрудне, Скіфе. Добрі люди завжди зможуть одне одному допомогти. Тільки поквапся. Зона не любить повільних, а ось варта навпаки. Радий тебе бачити, Скіфе. Я б давно звідси знявся. Сидимо як на долоні. Але є люди, чиїм проханням не відмовляють. До того ж завжди приємно допомогти тому, кого варта недолюблює. Це значить, що у нас багато спільного. Ти казав, що можеш допомогти. Шрам розповів мені, що ти шукаєш зрадника в лавах варти. Гадаю, вони теж не проти його знайти. А може, навіть вже знайшли. Щоб це перевірити, нам треба зламати їхні радіочастоти. А для цього потрібні сенсори. І де взяти ці сенсори? Так вони в нас уже є, завдячуючи тобі. Ріхтер передав нам твій гостинець з малої. Ти правильно тоді вчинив, Скіфе. Повір мені. А тепер послухаймо, про що ці собаки гавкають. Увага всім патрулям! Ваше завдання – негайно затримати лейтенанта Штерєва. Жодних переговорів. В разі опору. Відкривати вогонь на ураження. Альфа, даю дозвіл спуститися в кіготь. Браво, на вас вент-вихід. Будьте максимально обережні. Лейтенант може використовувати зброю та технології моноліту. Справжній мед для вух. Ну що, сталкери, якщо варта на свого полює, та ще й технології моноліту вилізли, то цей Штерєв саме той, кого ти шукаєш. Ти ж захочеш перехопити зрадника раніше за вартівців, так? Що ж, бажаю вдалого полювання. Дякую.
Я піду. Зона завжди на боці того, хто ступає тихо. І ще, за голови вартівських псів Іскра платить щедро. Позбудешся всіх патрулів. Ми не забудемо. Обана! Якраз тебе ми і шукали. Артефакт компас конкретно покращує наш фізичний захист. Але не факт, що ви його знайдете саме в цьому місці. Бо тут чистий рандом. Командире, прийом. Повторіть наказ. Альфа-0, вас погано чути. Прийом, командире. Повторіть наказ. Де Штерів? Срана рація. Щойно чув. Агов, ти що, оглух? Він усе мовчить і мовчить і мовчить і мовчить. Тут же зовсім близько. Зв'язок має діставати. Ну ж бо, командире, відповідай, будь ласка.
Простіше тебе пристрелити, хоча б із жалю. Ну от нащо ти донизу пішов, командире? Я не хочу! Не хочу залишатися сам. Ти давно не виходив на зв'язок. У мене є новини. Хороші новини. Твоя воля була виконана. Мені вдалося з'ясувати, як можна потрапити до Ндічазу. Ну дай же мені відповідь. Я зараз якраз на місці. Хочу все перевірити. Прохід вільний. Ти мене чуєш? Ми зможемо. Схоже, це не спрацює. Але я знайду інший шлях. Я зроблю все. Командире, ти живий там? Ніхрена не чую.
Ми трохи відхилимося від курсу. Нам треба забрати серйозний артефакт, біля якого ми якраз знаходимося. Вільні. Гонта на зв'язку. Якщо хтось надумав у мисливці податися, готовий навчити всього, що знаю. Зайняв хишку на північ від Султанська. Заходьте. Ти дивись на них. Походу теж по болоту нишпорять і шукають нашу дивну пляшку. Ми на місці. Заходимо з цієї сторони. Одягаємо ПНЖБ і починаємо пошуки нашої пляшки. Вона має бути в цій області. Ось вона! Вам потрібно шукати її біля камінців, які на карті виділені більш світлим кольором. Головне – зберігати спокій і не шарахатися цих вогнів. Дивна вода збільшує вагу, яку ви можете переносити, на цілих 40 кілограмів. Зменшує вплив радіації і найкайфовіший її ефект – ви завжди ходите вгашений. Тому одягайте і насолоджуйтеся більш кольоровим і насиченим життям в зоні.
А ти ще звідки? Там же драбина зламана. Ану, руки! Спокійно. Я звичайний сталкер. Що тут у вас сталося? Тварюка якась. Схоже, невидима. Я ще таких не зустрічала. Мені потрібен Штерів. Ви його знайшли? Ти й про нього знаєш. Уся інфа в командира. Аптечку даси, бо в мене голяк. Тримай. Лікуйся. Все ж поживемо ще. Гей, сталкере! Синиця! Скажи синиця командирові. Він зрозуміє. Цього вартівця треба підлікувати. А коли він скаже кодове слово, можна буде його вальнути, щоб отримати нагороду від іскри за зачистку всіх вартівців. Тут я не рекомендую вам влаштовувати групову оргію з цими кровосісями. Можна спокійненько їх обійти і нормально так зекономити собі набоїв і нервових клітин. Цього хуєсоса теж не чіпаємо, а повертаємо наліво і тихенько спускаємося по драбині вниз. Сержанте? А, сталкер. То це ти тварюку прикінчив? Дякую. А ти взагалі що тут робиш? Теж резервну систему живлення шукаєш? Ну, вважай, що знайшов. Он тумблер. У мене за спиною. Мені потрібен Штерів. Де він? Штерів, значить. Не твій день, падло. У мене наказ ліквідовувати всіх, хто пов'язаний з лейтенантом. Синиця, лейтенанте. Я тобі не ворог. То мої люди живі? Один точно.
Штерів, лейтенанте. Мені потрібен лише він. Добре. Він на станції Ехо. На неї напали, коли ми вже були тут. Певен, це він. Більше нема кому. Координати переслав. Сорян, салага, це просто бізнес. Увага всім! У нас порушник! Повторюю, порушник! Порушник на станції Ехо! Лейтенанте! Ні! Ми ж свої! Теж мені еліта зони. Собаці собача смерть. Чому Барадак тут, а мої пацани там? Спокійно, Гундосе. З усім розберемося. Якщо немає, замовлення проверни. Людно, жив і звалю нахрін зону. Ми назбирали достатньо набоїв вже для Хароду. Можемо тепер з ним побігати. Це моя улюблена гвинтівка в цій грі. Навіть без апгрейдів і зміни калібру вона шикарна. Вперше за день видихнув. Зараз від тебе додам. Зустрічаєшся, який? Буду перебігати. Уже приготовлено.
Ех, добре тепер тут усе ж. Я тут знаєш як? І тут, правда, Тут можна поремонтуватися вже. ствол бережи. Він у зоні єдиний твій друж. Щастя вимагає жертв. Ти розумієш? Я знаю. Нічого. Я мусив це зробити. Він має рацію. Ти маєш мене зрозуміти, ти ж учений. Мале,
не має стояти на шляху у великого. Я не дам тобі піти живим. Навіть якщо я тут помру, я помру щасливим. У мене була мета. А що є в тебе? Кому ти потрібен? Він мовчав. А ці щури з Нтічазу не хотіли переналаштовувати антенну. Мені довелося. Розумієш? Моя мета вже близько, сталкере. Пробач, але зайві вуха мені не потрібні. Цих алкашів тут цілий притон.
Сміливості тобі не бракує, солдати. І бажальності. Чи існують кращі якості для того, хто йде його шляхами? Ти заслужив чути мене знову. На кораблі, який вже нікуди не попливе, є провідник, який намагається втриматися на плаву. Він вкаже тобі шлях на чисте небо. Тут ти більше не будеш сам. Іди до мене. Чув, Скіфе, твоє полювання вдалося? Лови подяку. Від іскри і від мене особисто. Ще одна вилазка і звалю нахрен із Ой, цвіте калина. Уперше у нас. Полі, де Не бійся війни, ми не кусаємось. Один раз на султанську Файна зупинишся, ти. зрозумієш, що на Але затоні не поведу. кращого місця не Не знайти. поведу. І якщо треба роботу знайти, збагрити артефакти чи випити на доріжку, ти за адресою. З чим можу, допоможу. Де помогти не можна, підкажу, що робити. Головне, поки ти тут, корабель мені не трощи. Я цього не люблю. Мене, до речі, Сонею звати. Соня Калина. І пам'ятай. Які люди в нашому болоті. Уточнення в їхньому болоті. Ці прекрасні люди підвищеної тверезості. Чимось допомогти? Мені потрібен провідник на чисте небо. Допоможеш? Хочеш, розповім тобі історію. Не відповідай, я все одно розповім. Я достатньо випив для однієї коротесенької байки. Я колись і справді провідником був. Думав, що водив людей зоною, а насправді водив за ніс. Причому сам себе. Вирішив, що все знаю, все вмію,
Доведу людей куди завгодно. Помилки сталкера, які вони? Детектор угробив, хабар просрав, а в провідників інший розклад. Особливо в тих, кого зона вирішила на місце поставити. Розумієш? Цікаво, як там мамка? Я шукаю провідника, а не роботу терапевта. Давай до справи. Злий ти, Скіфе. Але чесний. Напевно, це краще, ніж навпаки. Нікуди я тебе не поведу. Наводився вже годі. Шустрий тобі треба. Він проблемний тип, але завжди з лайна живим вертається. Пізнаєш його по протигазу снорка на плечі. Тільки не питай, звідки він. Останній раз бачив його зі звіробоєм. Султан мисливця найняв, щоб постріляти болотних мутантів. Так звіробій допік усіх провідників. Типу, відведи мене до самої дупи на болотах. Скинув тобі координати цієї сраки. Не пропадай. Херня яка-то. Сталкере, ти мені всю дичину розлякаєш. Псевдогігант і той тихіше ходить. Дуй на майданчик. І не топайте так гучно. Чудово. Ти що, полювання мені вирішив зіпсувати? Кажуть, ти працював із Шустрем. Я його шукаю. Так, був такий. Той ще помічник, бляха. На ньому була печера снорків. Там роботи, як у зайця хвоста. Детонатор натиснути. Але вибуху я щось не почув. А от аванс, сука, взяв з радістю. Я вже і підзабув, чого його Шустрем кличуть. Ти даси координати печери? Спробую знайти його. Та без толку. Уже десь заливає сливу з султанівським авансом. Та тримай, мені не шкода. Замри! Чуєш? Що? Здається, прийшла тварюка. Розчехляй свій найбільший калібр. Ох, і пополюємо ж ми зараз.
ще побачимося, хлопчик. Вдалого полювання. Я не знаю, хто ти, сталкере, але краще вали. Макухи забагато. Подумав, що все, хана. Чисте небо. Я так і думав. Фу. Двічі в одну воронку. Не круто. Всраті снорки. Ти питав про чисте небо. Що саме хочеш знати? Ти тієї ночі біля старого мосту вкрав сканер, а після вирубив мене. Що ти верзеш? Я давно не був на старому мосту. Це не Фауст! Бля! Я просто гід! Просто вожу людей, ясно? Ага, монолітівців. Це халтурка, де клієнт просто йобнувся на монолітівському лайні. Це просто бізнес. Я намочу сталкерів. Просто бізнес? Із Фаустом? Але він норм. Може, є кілька зашкварів. Але це зона. Він у цьому не унікальний. Хоча ця гра у сліпоту, я думаю, що це якесь лайно. Тупа відмазка. Інші маєш? А так. Дофіга. Ти дай аптечку і я розкажу все. Досить вдавати. Вставай. Питай, усе розкажу. Тільки потім я все. Звалюю звідси. Харе, закінчили. Фінітеля, бляха, комедія. Йобані болота. Завжди якась хрінь.
Як мені потрапити на базу чистого неба? Я тобі життя один раз урятував, і, може, вдруге врятую. Не треба воно тобі, повір. Не пхайся туди. Мабуть, треба було тебе застрелити. Добре, хочеш подохнути? Тримай! Це мапа. Професор Каланча поставив захист, коли з чистого неба йшов. Без мапи його не обійти. На мапі позначені маячки. 4 переналаштуєш на себе. Так ти зможеш через руїни на болотах пройти на чисте небо. Ще питання? Усе. Можеш іти. На твоєму місці я б туди не ліз. Але ж ти полізеш, я знаю. Я таких упертих уже бачив. Тільки в нього шрам був на всю пику. І очі такі ж скажені. Де вас зона таких відкопує, а? Удачі не бажаю, вона тобі не знадобиться. І цей, сподіваюся, більше не зустрінемось. В жодному разі не пропустіть цю хатинку на березі. Тут лежить збільшений магазин для нашого Хароду. Заходимо на болота. Ще те містечко. Піздота на любий смак нас чекає тута.
Опа! Повезло. Одразу йобнули голоного собачуру, який фантомів розмножував. Файний схрончик. По дорозі не пропускаємо.
Йобаний туман. Дуже вчасно. Ніхуя не видно. Так би здалека їх розібрали з СВД. Доведеться міняти план дій.
усіх сторін лізуть. Потрібне укриття! Навались на них! Ото засада. Як я вижив взагалі?
Дикий острів зниклий. Живий. Немає інформації. Застрелений вільними. Загиблий в аномалії. Виявлений з каменем на шиї. Скинутий зі скелі. Розтерзаний псами. Операція «Моноліт». Повісили. Живий, але втрачений. Почекай, Скіф. І я віддам тобі все. Я маю попрощатися з нашим величним минулим. Вороги так, але об'єднані вірою в одну ідею. Для вас це був виконавець бажань, для нас це моноліт. Він говорив багатьма мовами, але кожен чув лише те, що хотів почути. Каяття, прощення, без шансів. Десятиліття мовчання, між нами лиш ненависть. Моноліт покинув нас, щоб ми нарешті зрозуміли, що бути живим не означає бути щасливим. Усе інше не має значення. Ці двері можна через вікно відчинити. Нарешті гарна погода, а то цей туман підзадолбав уже.
Гарна тусня у вас тут, я дивлюсь, хлопці. Ха-ха! Кабан тікає від псевдогіганта. У нас же єсть базука. Хулі ми її тягаємо з собою. Можна плюнуть з неї пару раз. Попав!
Ми? Я та Шрам. У нас є новини. Це дуже важливо. Гей, сталкере, пішти! Ходь сюди на пару слів. Мужик, стій! Мені здається, чи ти реально на болотах був. Туди ж дороги немає. Як бачиш, є. Як тобі вдалося це, га? Життя припре і не туди полізеш. Шустрий підказав, як там вижити. Шустрий? Так, знатний провідник. Але навіть він туди не водив. І мене не повів. Але дещо розказав. Нічого сі! Мужики, виходить, на чисте небо можна залізти. А що там, по хабару? Якщо з детектором пройтися, то добряче артефактів можна нагребти. Клондайк! Точняк, це ж другий клондайк! А як пройти туди? Давай, колися! Маю іншу пропозицію. Можу продати дорогу. Справедливо. На жаль, зараз нічого з собою немає. Слухай, а якщо артефакти? Ми тут трохи назбирали. Візьмеш? Гаразд. Хто я такий, щоб заважати вам померти, якщо так закортіло? Є стежка від зотлілого хутора. Лови скинув тобі на КПК. Ніштяк! Тепер буде справжній хабар! Хлопці, ото заживемо! Давайте покілішуємо, яка споряга треба, і ніякі це будемо. Бачу вільного. За спиною дивний прилад. Та й вільний, не з простих. Проходь, Скіфе. Ми на тебе чекали. Давай одразу до справи. Язиками молоти завжди встигнемо. Зроблю так, щоб як годинник працювало. Справу зроблено. Бувай здоровий. Знаєш, що робить сталкера сталкером? Цікавість. Я ж казав, що він прийде. Ти багато чого казав. І ще більше не сказав. Дякую, що прийшов, Скіфе. Про що ти хотів поговорити? Я дізнався, що варта перевезла з ЧАЕС до Ндічас той самий виконавець бажань. Моноліт. Це надто небезпечна іграшка. Навіть для Даліна. Особливо
Для Даліна постраждаємо не лише ми. Сама зона може постраждати, і тоді мрак закутає усе світло, яке ще лишилося. Я знайшов Фауста. І перед зникненням він теж казав про виконавець бажань. Значить, він теж до цього причетний. Минуле ніколи нас не відпустить. Так? Чого ви хочете від мене? Я бачу, ти знайшов те, що шукав. І знайдеш ще більше у найтемнішому місці зони, побудованому з найсвітліших намірів. Зі сканером тебе пустять усередину індічазу. Зможеш перевірити, чи правда ця проклята установка там. А я візьму загін і піду до інституту. Нам потрібна твоя допомога, Скіфе. Полудень. Уся зона може постраждати. Іноді добрі люди приймають погані рішення. Я вірю, що ти вчиниш правильно, Скіфе. Шраме! Варта! Багато! Юрба! Все ж Коршунов знає, що робить. Викликає певну повагу. Зустрінеш наших гостей, Скіфе. Нам з бродягою потрібен час, щоб залишити сцену. А твої люди? Так Скіф їм допоможе. Він же добра людина. Ну, а навіть якщо не допоможе, в своїх бійцях я не сумніваюся. Розбирайтеся самі, єблани! Опа! Засада! Ось іще один. Казав же, що поки пахан мутки мутить, ми пострижемо розумників, які до чистого неба ломануться.
Слух сюди, сталкерок. Рюкзачок скинув, полинув на землю і КПК сюди. Далі ми без тебе розберемося. Хоча, ще розтрендиш про наш бізнес. Валимо фраєра, пацани! Викущіть, гандони!
Назад. Це закритий стратегічний об'єкт. Стороннім вхід заборонений. У мене домовленість з професором Даліном. Я приніс сканер. Значить, ти скіф. Проходь до внутрішнього КПП. Там розкажуть, куди далі. Увага! Група наукового персоналу 2104 завершила цикл робіт і відбуває. Прибуття наступної групи відкладено до Полковнику, вільний зі сканером прийшов. Протокол гість ініційовано. Тебе чекають всередині. Кому потрібен на шару артефакт, можете покидати болтом в цю шляпу. Сюди його! Це він? Дайте це мені. Треба терміново провести тести на сумісність. Перевірити, чи все з ним в порядку. Так. Звичайно. Ви, мабуть, втомилися. Ось. Це ключ від мого номера. Я все одно ночую в кабінеті. І не турбуйтесь про винагороду. Ви її отримаєте. З вами неодмінно захочуть поговорити, як тільки ми проведемо всі необхідні тести. Відпочиньте. Приведіть себе в порядок. Колеги обіцяли мені якийсь сюрприз на день народження. Кортить подивитись, що там. Сподіваюсь, ви розкажете. Насолоджуйтесь. Що, серйозно? Дякую. Сюди, через рамку. Увага! Доцент Гавриш, лаборант Смичко, пройдіть на Добре, звільнення сталкери. Не транспортної порушуй платформи. протокол і неприємностей не буде. Бажаю гарного дня. Блін, тепер знову не грає. А мені ще звіти закинуть, до речі. Теж моя російська. На основі результатів карибського експерименту. А от сканерами займався мій колега Герман. Ну, я ж не знав, що він прямо я б з зараз ним охоче відбудеться. поговорив. На відміну від вас, я ворожіння як науковий метод не використовував. Увага! Повторне попередження. Наближається викид.
Бродяга, тут серйозні заходи безпеки. Знаю. Тому було дуже важливо, щоб тебе пустили всередину. Мої люди зовні шукають вразливі місця. Моноліт – зло, яке нікому не можна дозволяти використовувати. Допоможи нам, будь ласка. Увага! Розклад лабораторних експериментів у секторі С оновлено. Відновлення скасованих заходів відбудеться після повернення основного наукового персоналу. Гарного дня! Ми принесли в жертву наш комфорт і час. Ми довго і наполегливо працювали заради цього дня. І він стане нашим спільним тріумфом. Скоро ми під'єднаємося до генераторів та отримаємо повний контроль над аномальною енергією. Зона зникне. Наші імена запам'ятає історія. Це все. Можете повертатися на місця. А ось і людина, без якої цей прорив був би неможливий. Підійдіть. Хочу з вами поговорити. Сподіваюсь, ви гарно відпочили, Скіфе. Ми на межі найважливішої події в історії людства. І я хочу, щоб ви спостерігали за нею з перших рядів. Врешті-решт, якби ви не принесли альфа-артефакт, нашій фермі артефактів ще довго довелось би шукати ключ до генераторів. Ключ до генераторів? Зона не існує самостійно. У неї є центр, джерело. Він знаходиться в генераторах. Установці, що розташована північніше ЧАЕС. До них неможливо дістатися. Точно не фізично. Але можна під'єднатися віддалено. Саме для цього потрібна альфа. Подолання енергетичної кризи. Вихід на межі сонячної системи. Нові горизонти у фізиці. Скіфе, ваша знахідка змінить світ. Порушення умов утримання в лабораторії криптобіології. Для сектора С активовано протокол Егіда. Зберігайте спокій. Приємного дня. Чорт! Егіда – це неконтрольований аномальний вплив. Отже, повна зупинка роботи всіх лабораторій. І як нам тепер перевірити Альфу? Чекати на особливий дозвіл від полковника? І як довго? Варта навіть з усіма своїми іграшками ефективна проти аномальних явищ хіба що в лабораторних умовах. А з такою проблемою буде добре, якщо за кілька днів зможуть розібратися. Такими темпами можна у вашому пентхаусі всі боки відлежати. Може, я з цим швидше розберусь? Тим більше, що в зоні я стикався із тим, що теж виглядало як незрозуміле та малоконтрольоване. Пропонуєте сталкерськими методами діяти, оминаючи протокол? А це може спрацювати. Знайдіть доктора Кривенка. Він зараз має бути в ЛВА. Лабораторія криптобіології – його царство. Він підкаже, з чого почати. Тільки майте на увазі, аномальний вплив – це точно не робота зони. Захист від викидів ще жодного разу нас не підводив. Увага! У зв'язку із запуском протоколу Егіда Як проводити експеримент з таким набором персоналу? 21, 05 та 22. Сталкер? Вони виганяють вчених і пускають сталкер. Ми до облоги готуємось.
щодо експерименту. Треба двох у внутрішній двір. Прийом. Та де я тобі їх візьму? Увага! Починається евакуація наукового персоналу ЛВА. Прохання залишити робочі місця протягом 5 хвилин та пройти до пункту збору. Скіф? Не запізнюйтесь. Я доктор Кривенко, голова єдиної лабораторії криптобіології та псімедицини. Ідіть за мною. Сталкер в інституті. За моїх часів тут такого ще не бувало. Ви вже в курсі? Ні? В лабораторії криптобіології виникла аномалія. Мої колеги з ЛВА дослідили відеозаписи та вважають, що вона просторова. І часто тут надзвичайні ситуації. Майже ніколи. У нас усі протоколи відпрацьовані, будь-який хід подій під контролем. Не кажучи вже про особливі проєкти. Піду гляну, що там у вас. Тоді ось, візьміть мою зброю. Коршунов наказав роздати її всім головам лабораторій, але я ніколи не думав, що доведеться нею скористатись. Професор Герман якось казав, що в таких аномалій завжди є вхід і вихід. Причина її появи має бути з іншого боку. Тільки враховуйте, що Егіда заблокувала всі звичні входи та виходи до моєї лабораторії, крім одного технічного, крізь вентшахту. Він на вулиці, поруч із корпусом ЛДА. І прошу вас, акуратніше в лабораторії зі зразками місцевої фауни. Це цінні екземпляри. Сталкер? А його навіщо пустили? Спершу нагнали гвардію, потім увесь науковий персонал на евакуацію, а тепер ще й сталкер тут вештається. Прохідний двір, а не інститут.
Гряночкою пригостимо щулячі морди. Коли щит закінчується у бюрера, одразу працюємо по ньому. Потім одразу в укриття і так, поки не заєбемо його. Я думав, варта. Але стійте. Не йдіть, будь ласка. Я не встиг піти з лабораторії, коли оголосили егіду. Ви уявляєте, що тут було? Мені довелося самого себе зачинити в клітці, щоб ці мутанти мене не зжерли. Ви ж розберетесь з ними? Ось, тримайте. Це ключ-карта від складу. Може, там щось корисне знайдете. Увага! Почалася підготовка до запуску програми «Страж». Її основне завдання –
Адаптувати учасника до будь-яких небезпек, з якими він може зіткнутися у зоні. На вас чекає серія випробувань, змодельованих на основі реального бойового досвіду. Увага! Програму «Страж» запущено. Ваше завдання – знайти вихід, незважаючи на будь-який вплив аномальної енергії зони. З кровососами потрібно впіймати момент, коли вони на вас стрибають. В цей момент треба зміститися в сторону, і далі залишається справа техніки. Програму завершено. Дякуємо за участь. Будь ласка, дочекайтесь повної дезактивації. Непогано так насипали.
Навіть сюди дістався. Мабуть, не варто дивуватися, враховуючи те, що ти зробив, щоб принести мій сканер назад до Індічас. Сказав би, що радий, що ти пережив першу ніч у зоні. Але ти мені не повіриш. Виродок. Я був впевнений, що ти помер, а ти. Ти просто втік. А що я мав робити? З боєм до тебе пробуватися? Усе складніше, ніж здається. Заходь, я відчиню двері. Не бійся, я тебе тут не покину. Відчуваю, що винен за ту ніч. До того ж ти, схоже, й правда приніс Альфу. А це мій тріумф, Скіфе, не Даліна. Бо єдине, що зробив цей сопливий геній, провалив другий карибський експеримент. Саме після цього аномалії і артефакти стали з'являтися за межами зони. Мій дім зруйнував експеримент Даліна? І ти завжди знав це? А що? Далін не розповів тобі про зовнішні події? І Коршунов не став пояснювати, хто винний у тому, що ти всією зоною, як собака, бігаєш? І так, Скіфе, я завжди це знав. І вони теж завжди знали. Кожен вишкербок тільки за себе. Я хоча б намагався допомогти. Попередив тебе про напад, пам'ятаєш? Однак це вже не важливо. Та я й не маю часу. Я переналаштував позир, він поверне тебе в Індічас. Можеш особисто сказати Даліну, що думаєш про ціну такого прогресу. Аномалія в криптобіології зникла. Ви дійсно розібралися. Якби ж усі, з ким доводиться працювати, так само виконували обіцянки. Приходьте до мене. У мене є для вас сюрприз. Ви, як сталкер, маєте оцінити. Зверніть увагу. Під
Під час дії протоколу науковий персонал повинен дотримуватися вказівок солдатів варти. Для нас важлива безпека кожного співробітника Енні Часу. Дякуємо за розуміння. Кажи прямо, що треба робити? Зараз все дізнаємося, полковнику. І ні, не треба відправляти ваших людей або наражати їх на небезпеку. Для цього нам потрібна... Щодо небезпеки. Як я вже казав, нам потрібна людина, яка вже володіє певними якостями. Мужність, наполегливість, витривалість. Будь-хто з моїх. Не зовсім. Нам потрібен хтось, хто вже має специфічний досвід перебування в зоні. Одним словом, нам потрібен сталкер. Всі покази сходяться. Але побачити це на власні очі – це щось інше. Це наукове диво. Альфа. Чверть століття тому. Навіть трохи більше. Артефакт, з якого все почалося. Все ще продовжується. І не тільки в зоні. Ви, сталкери, зі своїми байками, спробуйте менше бухати. Другий Карибський, сука! Це для тебе байки, так? Сюди дивись! Я втратив все. Втратив все, що мав там, на великій. І ти кажеш мені перестати бухати? Полковнику! Що, нарешті оцінили? Експеримент сам себе не проведе. Відставити! У нас був вибір. Сидіти рівно і чекати чергового супервикиду. Або ризикнути і отримати контроль над аномальною енергією. Подивіться, наша ставка зіграла. А щодо вашого дому, звинувачуйте зону, а не мене. Охолонь, бійцю. Другий карибський експеримент пройшов не за планом. Під час експерименту на групу напали диверсанти Шрама. Місцеві радикали. Головний біль. Оскільки того разу вони досягли свого, певно, і надалі заважатимуть. Тож не тих звинувачуєш, Скіфе. Сподіваємось, що цього разу безпека буде вашим головним пріоритетом. А тепер, коли всі нарешті заспокоїлись і можуть продовжити розмову без насильства, пропоную перейти до того, що дійсно важливо – до науки. Знаєте, що перебуває внизу, за склом? Мрія всіх сталкерів. Виконавець бажань, що також відомий як моноліт. Не міф, не божество. Псі-установка, що створена вченими проєкту X. Замість того, щоб ржавіти під дахом саркофагу, вона тепер тут, в інституті. Навіщо ви притягли сюди моноліт? Одного провального експерименту було мало? Прошу вас. На альфа-артефактах працювали не лише генератори, але й інші пристрої проєкту X. Зокрема ті, що створюють персоналізовані ілюзії, як моноліт. Якщо ваш альфа-артефакт активує моноліт, це означатиме, що він справжній і спрацює при підключенні до генераторів. Мої люди спеціально тренувалися для подібних ситуацій. Вони краще впораються. Оце вже ні. Це мій артефакт. Отже, я його і перевірю. Вам треба підійти до установки, Скіфе. Все під контролем. Тут твоя мета. Іди до мене.
Я хочу, щоб зона зникла. Ти здобудеш те, на Людству не виправити. Воно має бути знищене. тут твоя мета. Іди до мене. Я хочу, щоб це все скінчилось. Дивися, Девін. Зараз буде заруба. Якщо ви залишитеся внизу, вам прийде пизда. Тому займаємо більш вигідну позицію зверху. Головне, тримайте в полі зору двері зліва. Там найбільша небезпека від них. А ящики будуть укриттям, де ми завжди зможемо підлічитися. Я знаю. Ти десь поряд. Будь тепер безпечно. Прочесати периметр! Чисто. Прикрийте! Перемістіть на фланг! Вогонь, бійці! Здається, все. Він відключився. Рівень. Медика до Зотова! Бігом! Скіфе, ви як? Тепер в порядку? Підніміться до нас, будь ласка. Що ви бачили? Що сталося в залі моноліту?
Це ти мені зараз розповіси, що за хрінь відбувається. Чиї спогади я бачу? Чому на мене напав загін варти? Це, по-твоєму, виконання бажань? Скіфе, будь ласка, заспокойтесь. Це був викривлений ефект. Це лише ілюзія, і вона вже скінчилася. Він каже правду, солдате. Установку відключили. З тобою все добре. Що? Іще одне випробування пішло не за планом, докторе. Чому ж? Так, я не передбачив псі-шлейф. Тобто те, що моноліт покаже чужі спогади. І що ілюзія не відповідатиме бажанню. Але хто ж знав, що фольклор базується на реальних фактах? Але я знав, що ви будете цілі. Це при створенні моноліту не можна було прорахувати безпечний рівень псі-впливу. Я ж поставив налаштування на мінімум. І бачите, ви в порядку. Більше того, незважаючи на неприємні супутні ефекти, все пройшло успішно. Альфа-артефакт спрацював. Можна приступати до експерименту. Ви впевнені, що експеримент по підключенню до генераторів безпечний? Ризики, безперечно, є. Але бездіяльність значно небезпечніша. Ми мусимо взяти під контроль аномальну енергію зони, доки не сталося чогось непоправного. Після підключення до генераторів зона зникне, а аномальна енергія нарешті почне працювати на благо людства. Так? Я чекаю на сталкера, полковнику. Зрозумів. Він прийде. Йди до зали проекції, Скіфе. На тебе чекають. І Скіфе, мені прикро за ваш дім. Хотів би я, щоб під час великих експериментів завжди можна було б уникнути втрат. Скіф! Хвала ти тут! Якби Далін прислухався, мені б не довелося. Скажи їй. Скажи. Прошу тебе. Ваш друг незвичайний вчений, Скіфе. Він віддає перевагу таємницям. Він мені не друг. Скіф! Це має сенс. Людям недостатньо пари днів знайомства, щоб стати друзями. Має з'явитися довіра, спільні секрети. Наприклад, про те, як дехто крав сканер з Енді Чазу через нестерпну заздрість до доктора Даліна. Або за вказівками таємничого Фауста наполягав на вбивстві всіх свідків, включно з вами. Я все поясню. Ви вже пояснили, професоре. Через нього вас ледь не вбили. І тепер його доля в ваших руках. Відпустіть його. Професор Герман, ви вільні. Скіф! Дякую. Дякую. Професоре, ви дещо забули. Бувайте. Євген Мартиненко, 25 років. Любив вчитися, але битися любив ще більше. Потім армія, а після служби займався ризикованими справами. Ні друзів, ні родини. Лише самотні вечори перед екраном. І тепер від вашої квартири залишились лише руїни.
Ви все втратили, Євгене. Ви курите? Після пожежі в вашому домі всі кинулися до кабінетів чиновників. Але не ви, Євгене. В пошуках правди ви вирушили до самої зони. Я ціную наполегливість, і у вас її більш ніж достатньо. Саме тому ми дякуємо вам, і тільки вам, за те, що сканер повернувся в Ендічас. Зона надзвичайно небезпечна для зовнішнього світу. Але завдяки вам ми візьмемо цю силу під контроль. А ви тим часом повернетеся на велику, в прекрасний новий дім. Звучить чудово. Ви заслужили. Я хочу бути присутнім на експерименті. Хліб ви вже пообіцяли. Тепер час видовищ. Доктор Далін відрекомендував вас, але експеримент потребує виняткової безпеки. Хоча, можливо, ви і тут захочете допомогти. Дехто нам планує завадити, так? Завадити нашому новому світу. Нічим не можу допомогти. Скіфе, прийом. Уже на місці? Спробуй дістатися лабораторії і дізнатися про моноліт. Розраховую на тебе. Знову хтось використовує вас, Євгене. Звісно. Інша справа ви. Бродязі нема чого вам запропонувати, на відміну від нас. Знайдіть його. Вмовте скласти зброю. Новий світ не має починатися з кровопролиття. Почалася підготовка до підключення. Усьому авторизованому персоналу зайняти свої місця. Увага! Сектор С тимчасово закрито. Вибачте за тимчасові Увага! Слухай, Загони я сьогодні Лешків зустрів. Гадав, воно взагалі з кабінету не виходить. Так на мене подивилися. А гадаєш, теж. Усі на своїх місцях. Починаємо за твоєю командою. Бродяга не помилився? Моноліт? Він тут, Скіфе? Так. Я випробував установку. Ти? І як воно? Просто галюцинації. Сів вплив, нічого більше. Можливо, ти сильніший, ніж були ми. Та скоріше просто не розумієш, що з тобою було. Далін сказав, що Індічас більше не збирається використовувати моноліт.
Він був потрібен лише для підготовки до іншого експерименту. Вони збираються покласти край місцевому лайну. Знищити зону. І ти віриш у це, Скіфе? У те, що моноліт просто установка? Віриш, що вони знають, що роблять? Усі свої помилки вони знову спишуть як необхідні жертви на благо науки. Але ми, Скіфе, ми не просто небажаний побічний ефект їхніх експериментів. Ми люди. І якщо їхні плани хоч якось пов'язані з монолітом, ми їх зупинимо. Ми не можемо їм довіряти. Час спливає. Тут і зараз. Ти або з нами, або з вартою, Скіфе. Ми завадимо їм разом. Вирішено. Треба рушати до бродяги. Увага! Заходи безпеки посилено. Будь ласка, дотримуйтеся інструкцій і не залишайте своїх робочих місць. Ваш рівень доступу знову буде підвищено. Де тебе в біса носила? Допомагай. По одній на кожну петлю. Проводжу візуальний аналіз пошкоджень виявлено. Добре, пішли. Маршрути задоволено. Я вийду. Приготовлено. Обережно. Скала. Шлюз відкритий. Х-11. Очікуємо з'єднання. Що за хрінь? Все добре? Вперед! Давай! В сторону! Підключення стабільне. Відійди! Це сталося.
треба вас оглянути. Это що? Передайте Коршуну, нехай відправить людей туди на станцію. Там флешка з архівом інституту. Вона не має потрапити в руки цього Скіфа. Всякого, розумієте? На ній телеметрія експерименту. Я маю розібратися. Зрозуміти, що пішло не так. Ліквідувати! Чую тебе, прийом. Ну нарешті. До бродяги не дозвонитися, ти не відповідаєш. Ну взагалі-то треба звалювати. І швидше. Координати крота в тебе на КПК. Зможеш через цю підземку залишити Енді час. Сподіваюся, з нами все буде добре. І з зоною також.
Ліквідувати всіх.
Скіфе, радий тебе бачити, друже. Валимо звідси. Ви тільки погляньте на це. Рідний край, чарівний край, Черемоша й пруда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя. Жива. Зона жива. Вижила, Скіфе, вижила. Що ти несеш? Я мало не здох у тому довбаному інституті. Де бродяга? Не питай. Що там сталося, Скіфе? Що з бродягою? Він... Чому по нас стріляють? Якого хріна ви стріляєте? Ми з бродягою! Це ж не навчальна. Як не можна вбити небо над нашими головами? Що? Кажуть, в Прип'яті завжди сонячно. Брехня. Чорт. Схоже, усе ж відсиріли. Треба було раніше кидати палити. Це що тепер і бродяга, і дубний, і всі? Так. Виходить, не вберегла їх зона. Як же так, Скіфе, а?
Ух ти! Це ж з дикого. Може, й не всіх ця монолітівська хрінь накрила, га? Давай, також приєднуйся. Ріхтере, це лодочка. Тут на острові повна катастрофа. Відбувається щось таке, що... Так, спокійніше, професоре. Мені потрібні подробиці. Усе ніби як за сигналом. Потужна псі-активність. Дуже потужна. Полудень. Ріхтере, вони тепер усі знову моноліт. А, твою ж! Я зафіксував, де тут усе почалося. Але дістатися туди не можу. Я в таборі у Тихого. Чорт! Тут хтось є. Ріхтере, допоможи мені. Ти чуєш? Допоможи! Схоже, усе навіть гірше, ніж я думав. Що там на острові взагалі відбувається? Та хрін його зна. От де Шрам, коли він потрібен, а? Я, звісно, не в іскрі, але зараз він міг би вийти на зв'язок. Треба Скіфе витягати професора. Без нього нам цю купу лайна точно не розгребти. Добре. Я допоможу лодочці. Так, давай так і вчинимо. Дикий і лодочка за тобою, а я знайду Шрама. Сподіваюсь, мовчить він усе ж не тому, що монолітівську кулю спіймав. Варта! Тук-тук-тук! Ой, що це за звуки такі гучні навколо? Чуєте? Типа, здається, це зона. Тихий забиває у ваші гроби. Не подобається? Так це лише початок. Якщо підемо прямо, ми вийдемо на Химеру. Так як ми вже на перегрузі і зброя в поганому стані, ця зустріч буде зайвою. Тому беремо вліво і по газам.
Оце підстава. Сів в калюжу, як то кажуть.
Що там ля не то? Ти вбив його? Так, найманця. Ват, здається. Він обіцяв, що продовжить. За водою пішов. Сказав, що якщо не захлинуся, то точно все розповім. Що з полуднем сталося? Тобто, після того, як ти пішов з острова, спочатку з'явився бродяга. Зібрали загін. Дубний, Хорс, ще кілька людей. Іншим він наказав готуватися до оборони. Сказав братам, що варта ніколи не пробачить йому того, що він задумав. Але інакше в полудня не буде майбутнього. І вони пішли. А потім сигнал і... Ось це їхнє за моноліт хором досі у вухах стоїть. Звідки йшов цей сигнал? Звідкись з надр сховища. Точніше, вибачай, не підкажу. Цього псі-потоку не витримав не лише полудень, але й мої прилади. Але одне можу сказати точно. Таке потужне випромінювання само собою не виникає. Це точно якийсь пристрій. Можливо, навіть якось пов'язаний з минулим моноліта. От тільки є проблема. Вентиляція в сховищі не працює. У підземних кімнатах газ через токсичні відходи, які накопичились на складі. Без Хорса тут усе швидко йде на пси. Тобто, треба відремонтувати вентиляцію, щоб дістатись до джерела сигналу? Так. Хорс почав її ремонт перед тим, як пішов. Здається, навіть устиг замовити якісь запчастини в Тихого. У мене є його записи. Я тобі їх віддам. Хорс – людина-план. І, гадаю, ти зрозумієш, що треба зробити. І ще, вхід до підземних приміщень зараз є лише за межами бази на північному сході. Тож, як відремонтуєш вентиляцію, рухайся туди. Сфера під обстрілом! Повторюю, ведемо бій! Треба підкріплення! Їх до хріна! Сфера, з ким бій? Сталкери? Полудень! Уже на території! Сука! Їх Сухін веде! Сфера! Сфера, повторіть! Що з вашим командиром? Сфера, прийом! Блядь! Ти там як? Скоро повертаєтесь? Сьогодні маємо. Вектор до аномалії мало не втрапив. Лише забився трохи, але і ти сам не можеш. Не знаю, ким його замінити на найближчі тижні. Так я піду замість нього. Ти впевнений? Ні, я був би дуже радий, але ти точно готовий? Точно. Не хочу все життя боятися якогось мутанта. Пора мені нарешті вийти до зони та стати справжнім сталкером. Тоді вирушаємо завтра? Завтра.
Трохи я проїбався з набоями для автомата трофей. Але незважаючи на це, він все одно досить економний. І на якийсь час нам цього вистачить. Особливо бронебійні гарно працюють. Коли все поломане і нема де поремонтуватися, він нам став у нагоді. Я його називаю шльопалка із-за характерного звуку при пострілі.
Наближається викид. Усі в укриття. Викид почався. Тримайтеся. Викид скінчився. Можна виходити. Якщо треба, медик на своєму місці. Обладнання малахіту зафіксувало енергетичний стрибок у псі-полі. Неймовірна потужність. А наші польові групи вже зіткнулися з представниками полудня. Вони ведуть себе занадто агресивно. Якщо вони знову стали монолітом, треба готуватися до найгіршого. Розумієте? До найгіршого! Завтра покажемо, що змінить наш дім. Хочу лякати наперед, але вояки згадували моноліт.
Тому так. Чекаю біля бара тих, хто в зоні не перший день. Поговоримо, як нам залізся боронити, якщо полізуть сюди. Поки без жовторотих. Сидіть по норах і не геройствуйте. Якщо страшно, Мольфара є заспокійливе. Живий. І допоміг мені знайти те, що перепрошило полудню міст. Чудово. Я теж з новинами. Скину тобі актуальні координати Шрама. Він знав, що ти зі сховища не з порожніми руками повернешся. Просив принести йому все, що там знайдеш. Каже, знадобиться для майбутньої справи. Скіфе, будь із ним насторожі. Не подобається мені оця постійна прозорливість. Знайшов, що шукав. Зброю на землю, вантаж мені, швидко. Про що ти? Який ще вантаж? Пристрій монолітівський, на який у мене замовлення. Давай його сюди, або помреш. Думаєш? Навряд чи. Нюхай бебру. Скіф, прийом! Ти там не загубився? Пішов і ні слуху, ні духу. Та тут дехто намагався забрати в мене те, що я знайшов у Фауста. То покажи мені свою знахідку. Може, зрозуміємо, що полудень знову на моноліт перетворило. Я у себе в бункері. Протигаз ще на 5. Німий, прийом. 8, азбука, Сава, машина, ну хоч ти. Їх не було на острові у момент сигналу. Може, хоча б з ними нічого не сталося. Добре, показуй уже, що там у тебе. А ви мали рацію. Це якийсь пристрій. Знаєте, що це? Це випромінювач. З його допомогою бійцями моноліта й керували. Коли такий пристрій підключений до мережі X, він на частоті псі-випромінювання передає команди, яким жоден монолітівець не здатний опиратися. Цілими я таки ніколи не бачив, а от деталі так. Навіть сам дещо використовував, щоб з тутешніх відходів енергію отримати.
І багато таких випромінювачів. Може, Фауст казав щось? Правда твоя, я після Азимуту на прохання бродяги переслухав їхні повідомлення в старій монолітівській мережі. І там було одне дивне. Фауст просив своїх людей зв'язатися з братом Сухіним і дізнатись, чи закінчив той усе на сфері. Схоже, саме про ще один випромінювач він і казав. Але звідки у нього їх стільки? Хоча, якщо я зміг дістати запчастини, то що заважало йому? Завжди. Це виходить, що я? Ну так, усе правильно. Я і Фауст призвели до моноліту. І як ви далі, професоре? На дикому тепер небезпечно самому. А куди ж мені? Мій дім тут. І полудня теж. А не сподіваються лише мертві. Хорс так казав. І мав рацію. Так, мав. Полудень, прийом. Це дикий. Лодочка на зв'язку. Я буду в ефірі тоді кожну годину. Якщо мене хтось чує, дайте про себе знати. Ось за це я люблю цей автомат. Нашльопали по головам навіть з такої дистанції. Бачу противника моноліту.
О, звільнення. З якого питання? Барах. Вільно. Нам треба на будівлю перед нами по драбині залізти. Там ідеальна позиція для зачистки цих хробаків. Вбийте їх на смагу моноліту. Я відчуваю тебе, брате.
так. Щось не так. Шукаю укриття. Я на сфері. Тут повний бездоріж. Полуденські паскуди всіх повбивали. Ну, вони сухі, якщо знайдуть, то і мене порішать. Ох ти ж, бля. Клієнт? Не думав, що знову зустрінемося. А тебе сюди, Вась, як занесло? Мені потрібен випромінювач. Знаєш, де він? Це все Сухін, сука. Припер мені якийсь апарат. Паяй, каже. Точність мап підвищимо. А я що? Я маленький гвинтик. Паяти значить паяти. Хто ж знав, що від нього мізки через вуха витечуть? Сухін живий? Де він зараз? Криса він. А криси так просто не дохнуть. Як псів вдарило, і поки ми до тями приходили, він побіг своїм полуденьківським дружбанам ворота відчиняти. А потім на самій сфері окопався, сука. Поки ці гандони з криками «За-моноліт!» усіх тут різали, падли. По-тихому. На сферу можна потрапити? По-тихому ніяк. Але несподівано для моноліта можна. Є тут вимикач неподалік. Смикнеш, і сфера згасне. А дорогою зазирни до Сухіна в кабінет. Він завжди гнілий був. На лапу брав, аж гай шумів. Тепер йому це вже точно більше ні до чого. І це благодарочка тобі, Вась, за те, що я і цього разу живий.
Щось не так. Випередити ворога. В шкафу ничка. Не пропустіть. Що відбувається? Укриття. Тримай. Щось не так. Щось не Небезпечне місце тут. Ми для них як на долоні знизу. Але
Єсть непогана позиція тут. Можливо, огляд тут не ідеальний, але головне, що в спину ніхто не настріляє. Потихеньку відстрілюємо цих сирунів. Ворог не наважився пізнати силу моноліту. Нікому не втекти від моноліту. Браття!
Закарпаття. До Залісся прийшов моноліт. Самі не відіб'ємося. Нам потрібна будь-яка допомога. Сталкери, відгукніться. Залісся просить допомоги. Наші сили майже вичерпані. Фанатики не відступають. Хто-небудь. Допоможемо баті з пацанами відбитися. Хоча нам же не до перестрілок і другорядних завдань. Треба терміново на Росток. Прийшов час продаватися, ремонтуватися і закупатися. Відкиньте медицини! Нікому не сховатися від нас! Понеслась! Поранили! Відкиньте медицини! Нікому не втекти від моноліту! Я обов'язково віддячу. Не наважився пізнати силу моноліту! Ворога не виявлено. Лови гранату, враже! Бережися! Гранат!
Скіфе, дякую, що відгукнувся. Не щастить тобі, так? Як у Залісся заходиш, щоразу хрінь якась. Того разу варта, цього разу моноліт. Радий, що ти живий. Як бачиш, нас небагато. Це всі, хто не втік і не загинув. Тож зайві роки не будуть зайвими. Як саме я можу допомогти? Є проблема з припасами. Нею займається Мольфар. Можеш з ним поговорити. Лінзі після поранення все гірше. Але найбільше мене турбує захист Залісся. Пам'ятаєш провідника, дядька Льоню? Монолітівцем виявився. Я очам не повірив, коли його на чолі загону побачив. Проте за секунду він віддав наказ стріляти по наших, і довелося повірити. На щастя, я знаю, де ця гнида ховається у перервах між убивствами побратимів. Пропонуєш його вбити? Саме так. Я вишлю координати. Це хата, де він раніше зустрічав новеньких, щоб привезти до Залісся. Сука така. Вони стежать за нами. Там, на схилі, бачиш? Далі самі розгрібайтеся. Нам час на Росток вирушати.
Я щось чув. Козляра, я ж вам допомогти хочу вальнути цього полтергейста. Ну, самі нарвалися. Зброя вся поломана, набоїв немає, але гранат вистачає. Ну, нарешті.
П'ята є новини. Є замовлені на шматки мутантів. Легкими гризунати не треба, але заносьте. Продаємося у нашої березки. Заходь. На... Береж. Заходь, питай. На... Бере. Юдж. На ранок знову кровосос наснився. От як справжній. Ледь з просоння не вистрілив.
Заходь. Бережи себе. Артефакти і шашлик з мутантів залишаємо. Ми їх продамо на малахіті по гарній ціні. Ремонт тут затяне на 1100. Ти не соромся. Заходь іще. Тепер ми готові вирушати далі. Але це вже буде в наступному відео. Підписуйтеся, коментуйте, ставте свої вподобайки і до зустрічі!